4 місяці прожила в окупації. Через війну покинула рідний дім та поля з улюбленими квітами, які понівечили російські танки. Своєю історією поділилась із нами вимушена переселенка із Мелітополя Лідія Акінжила. Лідія Акінжила – кухарка, все життя захоплювалася вирощуванням квітів, що і стало сімейним бізнесом. Рози. У нас було лавандове поле дуже гарне. Таке хотіла, як під Чернівцями. Воно вже було. Ми його ж перший місяць поїздили по ньому танками. Всі квіти, всі наші подавили. Було дуже жалко. Про початок повномасштабного вторгнення у 2022 році жінка дізналась від сина. Син позвонив, сказав: «Мама, війна. Ти збирайся. Ми вже зібрані. Діти вже зібрані, бо почали бомбити аеродром і діти дуже налякалися. А вертатися, куди вони будуть? Я буду берегти, щоб було куди вертатися». Лідія Акінжила залишилася в окупованому рідному місті. Місяць пройшов. У мене почалася депресія. Мені вже нічого не хотілося. Я не бачила своїх рідних. Не було зв'язку. Інформативно ти закритий, замкнутий. По телевізору показують, що це зовсім заплохо. От нас, ну, нас бросили, нас відказалися, все. І така безнадія якась починається. Знайомий психолог порекомендував Лідії Акінжилі волонтерити. А ти каже, подумай про тих людей, яким дуже погано. Он каже, біженці там через 3 кілометри живуть з Маріуполя, привезли їх в общежитті. І каже, поїдь до них. Ну, і тоді поїхав, почали їсти, варити, возити щось, збирати. На 8 березня поїхали, повезли. У нас люди ж теж вирощували квіти, сусіди, там такі тюльпани, букети. Вони нікому не потрібні були вже. 8 березня ніхто не святкував. Через 3 місяці Лідія наважилася покинути рідну домівку і виїхати з окупованого міста. Взяла телефон, документи та кілька речей. Я зрозуміла, що і без своїх близьких, без внуків, які були кожну неділю біля мене, дітей своїх, я не бачить їх. А в чому ціль тоді? Я повинна бути поряд з ними. Наразі пані Лідія живе у Чернівецькій області. Тут знайомі були просто по цій роботі. Ми їх тільки по телефону знали. Вони своїх родичів віддали хату, і ми в тій хаті живемо. Тепер уже він мій син, я його мама. Вже настільки близькі, що і в лікарню він буде привозив теж. Найціннішими для Лідії з того, що залишилось вдома, це квіти. Квіти. У мене велика колекція, у мене багато роз. У мене така колекція, що тут я не можу їх знайти. Це було для душі. Спочатку я все життя збирала. Кілька років тому жінка поборола онкохворобу. Наразі проходить обстеження у Буковинському онкоцентрі. Попри все, мріє повернутись до рідного дому та поновити квіткову колекцію. Про свій дім. Про свою подушку мрію, що я вернусь додому. Марія Цепілован, Андрій Миронеску. Новини Сі4.